Доброго дня! В ефірі випуск новин, в якому ми розкажемо про події четверга, 5 липня, які стали нам відомі на 17-ту годину. У студії ведуча Світлана Поробок. Працівника Шепетівської поліції, який на легковику зіштовхнувся з мотоциклістом, можуть звільнити з посади. Про це повідомила керівник прес-служби обласної поліції Інна Глега. За її словами, відносно шепетівського поліцейського наразі проводиться службове розслідування. Нагадаю, дорожньо-транспортна пригода за участю працівника місцевого відділу поліції сталася вчора ввечері у Шепетівці. Мотоцикліст наразі у райлікарні, а от де перебуває водій, розкаже Світлана Русіна. Легковик Audi A4 та мотоцикл Honda зіткнулися у Шепетівці на перехресті вулиць Островського та проспекту Миру 4 липня близько 21 години. За кермом автомобіля був працівник Шепетівського міського відділу поліції. Водій автомобіля Audi, здійснюючи розворот, не надав перевагу мотоциклісту, в результаті чого сталося зіткнення. На сьогоднішній день з'ясувалося, що це, на жаль, є працівник поліції. Дана людина є працівником карного розшуку, дата народження – це 1991 рік. Доволі молода людина. Водія Ауді зупинили свідки аварії. Як все відбувалося, бачила шепетівчанка Ольга Дудар, яка у момент ДТП їхала у автівці з чоловіком. На світлофорі, на червоне світло він нас обігнав, звернув на вулицю Валі Котика і їхав далі. Так як машина далі заклинила колесо і він не зміг далі їхати, він вийшов з машини на сигналку, ну, центральним ключем нажав і став тікати між будинками. Там його зловили вже очевидці чи свідки. За розповідями людей, що він почав одразу показувати свою свої документи. Що він сотрудник поліції. Водій мотоцикла – 18-річний житель Рівного. Наразі в Шепетівській центральній райлікарні. Стан його задовільний. Він поступив з множинними ссадинами, забійні рани голови, з трусом головного мозку, переломом медіальної кісточки лівої гомілки. У Шепетівському відділі поліції відкрили кримінальне провадження за ознаками статті «Порушення правил дорожнього руху», яке спричинило тілесні ушкодження середнього ступеню важкості. Відносно нього зараз проводиться службове розслідування, за результатами якого буде прийнято рішення про його звільнення з органів внутрішніх справ за дискредитацію, за неналежну поведінку, яка не личить працівнику поліції. Ця людина відмовилася від проходження тесту на стан алкогольного сп'яніння. Наразі він не затриманий, оскільки ця частина перша статті 286 не передбачає обрання такого запобіжного заходу. На сьогоднішній день цей працівник зобов'язаний з'являтися до правоохоронних органів за викликом і сприяти розслідуванню справи. Водій Audi A4 від коментарів відмовився. Причину відмови не пояснив. Світлана Русіна, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр. Розпочався прийом робіт на третій міжнародний кінофестиваль «Бруківка», який відбудеться восени 2019 року у Кам'янці-Подільському. За словами директора кінофестивалю Андрія Зайця, стрічки слід надсилати на портал «Film Freeway». Прийом фільмів буде платний, як і на більшості міжнародних фестивалів, каже Андрій Зайць. Надсилати роботи можна до 18 липня 2019 року. На третьому міжнародному кінофестивалі «Бруківка», окрім короткометражок, можна буде подавати і повнометражні стрічки. Орієнтовно відбуватися фестиваль буде восени вже 2019 року. Точних дат немає, але ми так плануємо це з 18 по 22 вересня. Ми почали, на День Незалежності Сполучених Штатів Америки, 4 липня, прийом заявок. І він буде тривати аж до 18 липня 2019 року. Ми цього разу зробили повністю весь прийом не на нашому сайті, а на міжнародному сайті, як це роблять 90% міжнародних кінофестивалів. У нас розширилась програма, у нас будуть повні метри, у нас будуть короткі метри, у нас будуть вже вперше за історію нашого фестивалю документальні стрічки до 45 хвилин. В нас буде треш-кіно, це такий формат грайндхаусу кінотеатрів 70-х років в Америці. Це фільми жахів, слешери, різні такі аматорські фільми. Потім окремо в нас буде соціальна реклама і фільми, які молоді режисери можуть зняти в Кам'янці-Подільському.
Цього року другий міжнародний кінофестиваль «Бруківка» відбувався в Кам'янці-Подільському з 22 до 24 червня. Кадри з фестивалю ви зараз бачите на екрані. Свої роботи на розгляд журі надіслали автори із 127 країн світу. Усього було заявлено 3243 стрічки, серед яких у шорт-лист фестивалю потрапило 106 фільмів. Олег Михайловський з Білогір'я, який 16 років пересувається на інвалідному візку, влаштувався працювати касиром в одному із магазинів Вінниці. Знайти роботу йому допоміг Вінницький міжрегіональний центр професійної реабілітації людей з інвалідністю «Поділля». Щороку там безкоштовно проходять навчання понад 150 людей з різних областей України. Олег Михайловський з Білогір'я відколи пересувається на інвалідному візку, роботи знайти не міг. Як йому працюється касиром, розповість Ірина Аріон. Олег Михайловський родом з Білогір'я. 16 років тому потрапив в аварію. З того часу пересувається на інвалідному візку. Наразі живе у Вінниці. Місяць тому влаштувався працювати касиром в одному з маркетів міста. До цього я ніде не працював. Не було можливості, точніше ніяк не було можливості. Не було де, тому що ніде таких вакансій ніхто не пропонував. Це вперше. Зараз я себе відчуваю важливим людиною, яка дійсно допомагає людям, намагаюся себе забезпечувати і вдома намагаюся також щось передати, щоб чимось хоч якось допомогти. За місяць роботи, розповідає Олег Михайловський, непорозумінь з покупцями не було. Обслуговувати клієнтів йому за потреби допомагають колеги. Буває, що не завжди замічають, що на колясці просять сигарети подати. Я кажу, що зараз попрошу касира якогось, може подадуть. А вони, а це якісь нові правила, що я кажу, ні, вибачте, просто я не зможу достати. Вони, ой, вибачте, побачили, що на колясці. Марина Мізюк працює касиром у цьому ж супермаркеті. Дуже хороша, відкрита людина. Якщо просто він про допомогу, немає в цьому питання, підійшли, допомогли. Всі все прекрасно розуміють. Помієте, що на інвалідній коляскі. Але ну, обслуговування гарне, мені подобається. Я вже тут не перший раз знаходжуся, так що мене все устраює. У цьому магазині працюють четверо людей з інвалідністю. Двоє касири, двоє куховарять. Ми не шкодуємо, вони дуже приємні люди, з ними легко спілкуватися. Вони виконують свою роботу, знають свою роботу, люди їх сприймають абсолютно нормально. Ми для них облаштували туалет, створюємо їм умови такі, щоб їм було комфортно з нами працювати. Олег Михайловський знайшов роботу через центр реабілітації «Поділля». Там з вересня минулого року діє грантова програма соціального супроводу людей з інвалідністю при працевлаштуванні. За цей час працівники центру допомогли знайти роботу 26 особам. Окрім касирів, продавців, консультантів, працюють ще у нас масажисти, пакувальники, піцеристи, кухарі, помічники кухарів. Потрібно обійти 10, 20, а то й більше роботодавців для того, щоб вони відгукнулися взяти людину з інвалідністю до себе на робоче місце. Ірина Аріон, Катерина Мартич, Олександр Базюк. Новини Поділля Центр. Фольклорно-етнографічне свято на Івана на Купала відбудеться завтра у селі Глібів Новоушицького району. Про це повідомила фахівець із соціальних питань селищної ради Віта Гонзолевська. За її словами, ініціатори свята – Новоушицька селищна рада та Хмельницький обласний науково-методичний центр культури і мистецтва. Такий захід у Новоушицькій тергромаді влаштовують вперше. Розпочнеться він о 16:30 біля сільського ставка. У святі візьмуть участь 20 танцювальних та вокальних колективів з Новоушицького, Ярмолинецького, Донаєвецького, Віньковецького районів та міста Хмельницький. Там будуть виставлені купальські двори, це старостинський округ, буде кожне село свій двір, ну, такі, як палатка, як презентація себе. Ну і театралізовані дійства будуть колективи наших аматорів з Хмельницького, з інших районів. Там вогнище буде. Кубок України з вільної боротьби серед чоловіків стартував сьогодні у Хмельницькому. Приймає змагання обласний центр фізичного виховання учнівської молоді. Участь у кубку беруть близько 200 учасників з різних областей України. Сьогодні спортсмени змагаються у 5 вагових категоріях. Зараз ви будете бачити сутичку спортсменів, учасників змагань із Києва і Одеси в вазі 61 кілограм.
И 5 своих категорий принимали участие в квалификационных встречах. 5 ваговых категорий брали участь у квалифікаційних зустрічах. На даний момент ранкова частина закінчилась. Усі півфінальні і втішальні зустрічі закінчилися. Після обіду нас чекають фінальні сутички боротьби за третє місце і боротьба за золоті медалі у цих 5 вагових категоріях. На даних змаганнях в основу береться найближчий резерв. Дуже хороша можливість для молодих бійців проявити себе. Показати перед головними тренерами, які тут присутні, це Вадим Тосоєв і Олександр Захарчук, на що вони зараз здатні. І заявити себе як спортсмени найближчого резерву для національної команди. Ближайшого резерву для національної команди. Кубок України з вільної боротьби серед чоловіків триватиме 2 дні. Завтра у сутичках змагатимуться спортсмени в наступних 5 вагових категоріях. Про сьогоднішню боротьбу розкаже Ірина Хижа у випуску новин о 19-й. І 4 спортсменів Хмельниччини вирушили до Одеси на Кубок світу з Гудзюрю каратедо. Про це повідомив голова обласного осередку Федерації Гудзюрю Олександр Воробйов. Це 3 майстри спорту міжнародного класу та 1 кандидат майстри спорту. Змагатимуться представники нашої області в складі збірної команди України у 2 дисциплінах – повноконтактних та напівконтактних поєдинках. Там будуть такі дисципліни. Там буде ката, ката зі зброєю, шобу-куміте, повноконтактні бої, ірікумі-гота, напівконтактні ірікумі-дзю. Ми традиційно сильні в боях. Кубок світу – традиційні змагання під егідою джудокан Гудзюрю, які проводяться щороку з 2002-го. Традиційно найсильніша на цих змаганнях команда України, яка посідає перші місця. А ще сильні команди Грузії, Азербайджану. Останнім часом гарно себе показала команда Казахстану. Збірна Казахстану. Кубок світу в Одесі розпочнеться завтра і триватиме 2 дні. На цьому ми з вами прощаємося до 19-ї години.